До 2005 року тарифи на стаціонарний телефонний зв'язок майже не змінювались і залишались стабільними. А за останні два роки їх переглянули вже вп'яте. Зокрема, з 21 січня більш ніж на 70% зросте тариф на дзвінки з фіксованої мережі компанії на мережу мобільного зв'язку дочірньої компанії «Укртелекому», товариства з обмеженою відповідальністю «Тримоб». Є такий оператор мобільного зв'язку «Тримоб». Це бувше наше дочірнє підприємство у телекому. Якщо були дзвінки з стаціонарних телефонів на цього оператора код 091 25 копійок за хвилину, то зараз стало 43 копійки за хвилину. Тобто це теж пов'язано з тим, що переводимо до собівартості. Також переглянули тарифи на послуги міжміського та міжнародного телефонного зв'язку за попереднім замовленням. Щоправда, з кожним роком він користується все меншою популярністю. У 2012-му послугами телефоніста скористались близько 5 000 абонентів. Хвилина розмови за попереднім замовленням коштувала 90 копійок. 21 січня треба платити 3 гривні. А всі інші тарифи на послуги міжміського, міжнародного за СНГ лишаються залишаються сталі і змінюються тільки тарифи на дзвінки по Україні. Раніше було 48 копійок за хвилину в робочий час і 43 копійки в вихідні дні і святкові дні. Зараз зробили 43 копійки в будь-який час і в робочий, і в вихідні. Переглядати ціни на стаціонарний телефонний зв'язок компанія «Укртелеком» змушена, розповідає Роман Лісович. Інакше працюватиме собі на збиток.